Дорожні покриття області частково мокре та засніжене. В Одеському регіоні та обласному центрі з наслідками негоди борються 137 машин спецтехніки. Дороги від снігу розчищають 166 працівників служби автомобільних доріг. Вони залучили 85 комбінованих дорожніх машин, 36 навантажувачів, 5 тракторів, 8 автогрейдерів та 3 автомобілі. Рух транспорту на автодорогах не обмежували, проте через снігові намети він ускладнений. Цілодобово на трасах залучили 120 працівників та 90 спецмашин. У мерії повідомили, що прибирання снігу комунальники розпочали з 10-ї вечора 24 січня. Гідрометцентр Чорного та Азовського морів попереджає про погіршення погодних умов в Одесі 25 січня. Синоптики прогнозують снігові замети, хуртовину та ожеледицю. Комунальні служби працюватимуть у цілодобовому режимі для ліквідації наслідків негоди. Одеситів закликають обмежити пересування містом, а також просять не залишати транспортні засоби під деревами та лініями електромереж, бути обачними під час пересування під ними.